Бетонний Київ – це не завжди сумно та нудно. Красу можна знайти, а іноді й створити своїми руками. І деякі мешканці вирішили змінити свої прибудинкові території. На вулиці Ярославі Вал місцеві жителі перетворили дворик у справжню Японію. Характерні ворота, туї, кіпаріси та вся рослинність переносять вас у справжній бонсай. А на вулиці Ревуцького утворилась справжня українська казка. Тут вам і млин з вісляком, і зайці, і газдиня з коровою, і колодязь. Віктор із третього під'їзду. Він це все зробив, ну, постепенно все, там воно не одразу з'явилось. Спочатку от ця частина домики Баби-Яги, от ця повозочка. І в хатинку Баби-Яги навідуються гості. А тобі тут не страшно? Тут же Баба Яга. Страшно. Крім того, тут можна загадати бажання, припаркувати велосипед, а також послухати пташок. От так. Та навіть в українській касті є свої правила – не смітити, квіти не зривати, а тільки посміхатись, гуляти з дітьми, зі своєю родиною та фотографуватись. Йду далі шукати красиві двори. А на вулиці Хорольській є неймовірний палісад. І найцікавіше в ньому те, хто це все зробив. Так, я все сажу сама. Я купувала ці журнали «Дом саду», тут у мене басейн був, водопад був. Тут така красота була, а зараз вже здоров'я немає, вже таки 80 років. Уявіть, у 80 років облаштувати цілий сад з квітами, доріжками та млином. То на базару все будуть петунії красиві, будуть ще дорогі, я хочу, щоб немножко подешевшили. Вечором єлі в хату захожу. Ноги болять, руки болять, але все одно я не здаюся. І якщо вже бабуся у 80 років змогла прикрасити свій двір, то і молодші зможуть зробити Київ кращим, якщо захочуть.